Народний фронт сьогодні віддав максимум своїх голосів за те, щоб українці отримали якісну кінцеву послугу медичну нового зразка, яка буде дійсно цікава для громадян, які хочуть зберегти своє здоров'я. Мені дуже прикро бачити, як і меншість депутатів намагалась зірвати голосування за медичну реформу, намагалась відстоювати певні інтереси окремих осіб. І кого саме люди, і кому це потрібно? Тих, хто отримував шалені статки з дій фармацевтичної мафії. І це видно неозброєним оком. Тому я дуже просив би громадян України дивитись, хто голосує за реформи, хто впроваджує нові стандарти і в сфері обороноздатності нашої країни, і в сфері відкриття роботи нашого парламенту, зміни роботи парламенту на краще. Хто голосує за медичні реформи, а хто займається пустоголовою балаканиною і популізмом. Це потрібно розуміти, тому що дії кожного громадянина дуже важливі, коли вони роблять вибір. Коли вони голосують за популістів, вони отримують занепад, розкрадання бюджету країни і жодного кроку вперед впровадження реформ. Станом на сьогодні я можу похвалитись те, що ми зробили перший крок і проголосували, 227 голосів віддали за те, щоб медична реформа нарешті розпочалася. Дискусій було багато. Єдина команда Уляни Супрун запропонувала сьогодні рішення. Ми його розглядаємо дуже, скажімо так, і швидко, і за скороченою процедурою. Це означає, що ці рішення треба буде дуже серйозно допрацьовувати. Їх треба буде пояснювати людям. Треба буде зрозуміти, а що буде з сільською медициною. Тому що там питання дуже незрозуміле. Якщо громада сама облаштувалася і готова на це витрачати кошти, це добре. А якщо немає об'єднання громад, що робити тій бабці, яка звикла, що саме цей фельдшер дає їй цей укол, і вона без того уколу просто-напросто може померти, бо ніхто не побачить, що в неї тиск піднявся, і їй немає як його збити. Знаєте, реформа медицини – це не лише про гроші, як ми з вами говоримо. Це, звісно, в першу чергу про саму медицину. І найголовніше – це про життя українців. Це про те, як нам сьогодні стати більш здоровою нацією. Я думаю, що якщо сьогодні парламент спроможеться зробити цей перший крок, то ми маємо дуже серйозно попрацювати, щоб у другому кроці, коли голосувати в цілому за ці законопроекти, в нас були відповіді про те, як це змінить на краще якість медичних послуг, як це дасть можливість людині бути захищеною, як це зрештою збереже життя і здоров'я українцям.